Однозначно будемо грати від оборони, однозначно будемо старатися, ну, як можна менше пропустити, ну і вдачно зіграти, як воно буде. Не можемо сказати, ні одна команда, ні один тренер не може сказати, що ми йдемо проігрувати. Ми тільки хочемо зіграти вдачно і хотіли б порадити наші болівники і пройти далі.